Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Ефесян святого апостола Павла. Браття, поводьтеся, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що подобається Господеві. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, а все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: прокинься, сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися. Не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але збагніть, що є воля Божа, Господня. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою голос псалми, гімни і духовні пісні, співайте і прославляйте в серцях ваших Господа. Коли сьогодні слухаємо притчу, яку Ісус говорить до своїх сучасників, про управителя, якому добре зродило все, а він так немудро і тільки для власної користі намагається використовувати ті блага, які Господь, не він примножив, але Господь йому дав. Коли слухаємо про цього немудрого чоловіка, який покидає дорогу мудрості, і замість солідарного розподілу благами думає тільки і виключно власною потребою, власним егоїзмом, власним збагаченням. Чуємо слова апостола Павла, який пригадує спільноті в Ефезі, спільноті, в якій святий Тимотей є єпископом, бо ці дні ми слухаємо також послання, пастирське послання, яке апостол Павло пише до нього. Чуємо слова прохання до спільноти жити мудрістю, тобто досвід. Мудрість – це і досвід. Вміти використати знання для потреби спільноти, блага спільноти і також власного свячення. Неодноразово ми вже казали, що для апостола Павла діла є дуже важливі, тому що вони відкривають нашу віру. Сьогодні апостол говорить більше. Кожне діло є ще також потвердженням того, що ми є дітьми світла. Тобто, і показує одразу такі три дуже важливі характеристики кожного доброго діла. Воно має бути добре, воно має бути справедливе і воно має бути правдиве. Нелицемірне, має бути справедливе, тобто праве, правильно віддане кожному те, що належить, і має бути добре. Не може бути приховане за якоюсь маскою лицемірності чи використання. І далі каже, щоб так могти жити, потрібно обирати все і чинити все, що є до вподоби Господеві. Бо справедливість, чеснота справедливості є нічим іншим, як виконувати волю Божу. І далі каже, якщо будете як діти світла, але є також діти темряви. І їхні діла є безплідними, вони не приносять жодного плоду. Але щоб могти прокинутися для того, щоб робити те, що є добре, справедливе і правдиве,
Апостол Павло вказує на того, хто є дателем життя, той, хто є здатний воскресити нас із таких самих міркувань, як багач сьогодні у Євангелії. Христос. Це Він нас прокидає до того, щоб побачити тих, хто є поруч нас, бути з тими, хто є поруч нас, і допроваджувати усіх до дороги Христа. Господи Ісусе, ми також маємо чимало власних, особистих благ. Кожен з нас є багатий на міру нашої спроможності. Але допоможи нам не закритися в нашому багатстві, але вміти ним ділитися з усіма. Щоб наше світло, так як ти казав, світило перед людьми через наші добрі вчинки, а люди, щоб бачачи їх, могли славити того, хто дав нам життя, Отця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.